Розважаємо на протязі Великого посту про ті страсті Господа нашого Ісуса Христа, який взяв той хрест, щоб викупити всіх, які в нього вірують. Прошу виходити, як звичайно ми йдемо наперед, несуть хрест, де так йде хрестна дорога в образах, і разом йдемо з піснями і молитвою утвір. Дивиться, як її сина б'ють і штовхають. Як він падає на землю,
з останніх сил піднімається, бере хрест і йде далі. Ісус бачить терпіння своєї матері. З мечем болю в серці і сльозами в очах Пресвята Діва приступає до Нього. Ісус зупиняється. Свої закровавлені очі звертає на матір і серцем промовляє. «Ненько, я йду, щоби сповнити волю мого Отця. Йду, щоби за спасіння світу звершити жертву». Родице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. По праці з особливими людьми та вор. Інші люди накладають на плечі хрест. Тоді ми відмовляємося, противимося, боронимось і не хочемо його прийняти. А треба знати, що й такий хрест, незнаний, накинений і силований, є Христовим, і що його варто нести. Ісус приймає цю неоплотну поміч Симона і ділить з ним свій тягар. Також і ми навчимося приймати поміч від інших та покірно визнавати свої слабості і немочі. Будьмо завжди готові помагати іншим у триганні Христа. Може, вони вже так обезсилені? Милосердне, яке всіх до себе притягувало.
а тепер таке збезчещене і зневажене злобою людей. Вероніка обнерла та здивована побачила, що обличчя Ісуса відбилось на її кустині. Це була нагорода за її співчутливу і щиру любов. Ми також в душі носимо образ Божий. Але як часто він забруднений, збезчещений нашими гріхами. Тому стараємося якнайчастіше доброю сповіддю змивати бруд з нашої душі. До Ісуса Христовим, Ваті Лодко, повтори, Отця Рівне, За що Христа назву і на Боги тебе. Спасителю, хоч бачимо, як ти впав під тягарем Христа, все ж віримо, що ти Бог всемогутній, просимо тебе, звільни нас від гордих думок, слів і вчинків, нехай схилиться наша зрозуміла голова перед тобою всемогутнім Богом, що так себе упокоряє, падає під тягарем нашої гордості, дай нам ласку щирої сердечної покори, щоб тільки наша покора і покаяння в силі підняти нас з безодні зла, гріха і беззаконня. Амінь. Сьогодні ми зібралися спільною новороздільською християнською громадою, аби, як і наголошував отець Степан Поп, традиційно пройти цю символічну хресну дорогу вулицями нашого рідного міста. І в процесі, роздумуючи над великими
і неймовірно блаженними страстями Христовими. Ісусові терпіння на хресній дорозі. Ці терпіння спричинили спасителі кати, воїни, жидівські священники, законовчителі, Пилат, Ірод та інші. Чому часто мужчини так тяжко зневажають Христа через ненависть, справедливість, жорстокість, невірність, байдужість до віри, п'янство та інші гріхи? Ісус приймає співчуття невіст, але нагадує, що вони також винні у цьому, бо не виховували дітей побожності і любові до Бога. Отож, діти, як виростуть, будуть Христа зневажати, так само, як ті, які засудили Його і розп'яли. Сину Божий, помилуй нас! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отче декане, всечесніші отці, дорогі у Христі брати і сестри, ми зупинилися на цій восьмій стації у центрі нашого славного міста Роздолу на площі, яка названа на честь наших героїв, які віддали своє життя. І спогадуємо найперше Ісуса, який також віддав своє життя за кожного із нас без винятку. Навіть для тих, які не йдуть з нами у цій хресній ході, які, можливо, посміхаються, але Він кожного кличе, хто хоче йти за мною. Нехай зречеться себе і йде слідом за мною. Не тільки ті, що несли чи несуть хрест символічний, є учасниками цього дійства, але кожен із вас, бо ми всі співпереживаємо із нашим любим Спасителем, який проляв свою невинну кров за нас. В часі посту ми собі посвячували відречення від якихось трав, як каже Василій Великий, це є добре, але каже, найбільше це не насміхатися і не поїдати один одного. Це є наш християнський найбільший обов'язок, тому що Ісус виливає свою благодать із цього Христа на кожного із нас і спасай. Жалюймо, Господи, сині всемислів, зливають мене до славлений до краю дверем Христа, палує третій раз. Але жорстокі коти не мають над ним милосердя. Вони шаркують, штовхають, копують його і змушують швидко вставати та йти далі. З останніх сил наш Божественний Спаситель
підноситься та, похитуючись, ступає вперед дорогою на гору Голготу. Це третій випадок Ісуса вчить нас, щоб ми вміли співчувати падінню інших і подавати помічну руку. Ніколи не судімо тих, що падають. Помагаймо їм піднестися, прийти далі дорогою за Спасителем. Ніколи не тішимося чужими спадками. Не додаваємо зла до зла, бо ми також дуже легко можемо спіткнутися і впасти, і навіть ще тяжче. Не довіряємо собі, а покинно визнаваємо свою невіж. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукаво. Для того, щоб він розцвів в нашому серці і в нашій душі новим деревом життя, який хоче там його поставити, нам Спаситель наш Господь. Амінь, слава Ісусу Христу. Далі крест несе пожежно-рятувальна частина міста. Вийшов на Голготу. Ягня жертвує себе за спасіння світу. Грубі шустки цвяхи придіряли присяті руки і ноги Спасителя одну за одною. Свіжа тепла кров скроплює тверде і сухе каміння гори Голгофти. І нас нерідко проколюють болючі цвяхи обмов, обчернень, наклепів, кривди, погорди, пониження і багато подібного. Тече кров дорогоцінна, крова слова гріхів тому винна. Тече кров дорогоцінна, на хресті між небом і землею. Тут завершується його діло відкуплення і спасіння людського роду. Тут кінець туземному життю нашого любого Спасителя. Усвідомлюючи це, Ісус прощається. Прощається найперше з ворогами. Отче, відпусти їм, бо не знаєш, що чинять. Отче, відпусти їм тим, що мене зненавиділи, мучили, розп'яли. Забудь їхній гріх,
бо не знають, що роблять. Прощається з розкаяним розбійником, ще сьогодні будеш зі мною в раю. Прощається з моїми найулюбленішими матір'ю і учнем. Ось син твій, ось матір твоя. Ненько, я тебе залишаю, але віднині він, мій любий учень, буде тобі сином. А ти, мій друже, прийми її, вона буде тобі матір'ю. І від тієї хвилі учень взяв її до себе. Отче, мої руки віддаю духа мого. Сказавши це, віддав духа. Тіло Ісуса затремтіло, голова схилилася, очі замкнулися, серце перестало битися. Спаситель помер. Помер за наше спасіння. Помер, щоб ми жили. Помолімося за нашу добру смерть. Вибрав до жертовний хрест Христ, тебе себе за нас жертвотив, і всіх нас небо поєднав. Серед поту спасіть і поклали на руки матері, Ісус і Марія знову разом. І пригадалися в ту хвилю на страждальній матері дитячі руки Ісуса Вифлеєм, Єгипет, Назарет. Згадала той щасливий час, коли голубила його і до грудей пригортала. Згадала і пророчі слова Симеона Старця. О, як же страшно збулося Симеонове пророцтво. Дійсно, меч, страшний меч бою прошив її серце. О, многостраждальна мати, і ми падаємо поруч з тобою на коліна, відчуваючи своє горе і твій біль. Стоячи перед Христом свого Сина, ти прийняла і нас за своїх дітей. Підходить до завершення вже час Великого посту. Завтра ми будемо з вами згадувати чудо воскресіння чотириденного Лазаря. В неділю вхід Господній в Єрусалим. Час Великого посту, дорогі брати і сестри, це є весна для нашої душі. Дякую за перегляд!
ласки Божої, пройшли вулиця міста Хрестом і дорогою з нашими духами. І сьогодні прийшли для того, щоб пригадати собі ті терпіння, муки і хрестну смерть нашого любого Спасителя. Але сьогодні, особливши мали нагоду знову і знову підійти ближче до Ісуса, знову дати собі ту смерть, яку поніс наш любий Ісус. Тому дай Боже, аби ласка Божа завжди була з нами. Сьогодні найперше дякую нашим священникам, які очолили хрестну дорогу, які помилися на кожній станції, проповідували. Нехай їхне слово, то задяку Божої народи. Дякуємо всім, хто долучився і не буде причисляти кожного до імені, хто долучився до Ісуса Христа. Дякуємо всім, хто долучився до сьогоднішньої.